цю тему, якщо можна так сказати, тут наполегливо розвивали, і ми знайшли партнера в особі мера Мєлника Стірада Мікіша, який дуже проникся цією темою, і який нам протягом цих півтора-двох років дуже допомагає в тому, щоб ми повернули ім'я Наталини Королеви у Мєлник. Велику роль тут зіграла Світлана Дзиківська, українка, яка тут проживає, яка є ентузіасткою справи повернення імені Наталини Королеви до Мєлника. І вона була мотором цього, звичайно, у співпраці з нею, у співпраці з мерією і посольством ми зробили цей перший крок. Ми повернули ім'я Наталини Королеви на її могилу. Дальший крок – це видання чеською мовою книги про Наталину Королеву. Цю книгу пише відомий український історик Богдан Зілинський. Мерія в особі пана мера пообіцяла, що підтримує видання цієї книги. Тому ми зараз чекаємо, коли він цю книгу закінчить і видамо, і тоді вже ширша громадськість Мєлника буде знати про те, хто така Наталина Королева.